Державний концерн «Укроборонпром» цьогоріч передав на фронт 3,5 тисячі одиниць зброї і військової техніки. Про це заявив секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Турчинов. Посадовець розповів, що великий обсяг робіт у державному оборонному замовленні виконують приватні компанії, які вже нічим не поступаються державним підприємствам. Турчинов додав, що наразі держава передає нову військову техніку не лише на фронт, але й військовим навчальним закладам для підготовки курсантів.